Всім привіт! Мене звати Іван, і в сьогоднішньому відео я не буду робити воблери, а покажу, як я їх малюю. Для цього приготував такі 4 різних воблера. Це є доповнення до тих воблерів, що я робив з пластику. Цей варіант 120 мм, а цей варіант в 100 мм, 180 мм і 150 мм. Цей буде типу джерк з таким силіконовим хвостиком товщиною. Другий воблер це буде вже з язиком, не знаю, типу кренк, напевно. І зверху так завуження зробив, і так з 2 шумовими камерами. Ну а ті 2 джерки просто, один на 150, другий на 180 мм. Такі величенькі трошки. Ще от підготував ось такі шаблончики. Це для 180 мм, для 150 і для 100 мм. Тільки на такому маленькому, я не знаю, то я робив спеціально для різьби, щоб вирізати це все ножиком. Не знаю, попробую щось помалювати аерографом, але думаю, тільки візьму такі основні частини. Перш ніж почати малювати воблер, треба оприділитися, в який колір ми його будемо малювати. Першим буду малювати самого більшого джерка і планую його розмалювати в 4 кольорах. Спереді буде чорний, хвостик зверху трошки такий жовтенький, знизу оранжевий і І декорація, яка буде, так легесенько, світлим таким кольором відтіню плавники і голову. Перше почну малювати з хвоста з жовтого кольору. Грунтувати воблери сьогодні я не буду, тому що ґрунтовка трохи довго сохне. Зазвичай, так як я малюю одного воблера на одне відео, то я не використовую витяжку. Але сьогодні трошки буде більше малювання, тому підключу витяжку і буду так малювати. Давайте вже почнемо малювати. Ще варто знати, що не потрібно відразу там навалювати дуже багато фарби, а краще дати один такий тоненький шар, підсушити трошки і знову ще раз можна помалювати. Якщо треба буде, то навіть 3-4 рази так краще зробити, ніж навалити великий слой, воно потім десь там порозтікається, порозтечеться. Буде взагалі довго сохнути і, що саме гірше, не буде так добре триматися фарба воблера, якщо наложити дуже грубий слой.
Все, основний колір помалювали, ось так вийшло. Навіть досить гарно вже виглядає, але ще як дати тут плавники і буде вже готовий воблер. І так, перший джерк готовий. Ось так в мене вийшло його розмалювати. Думаю, виглядає зовсім непогано. Так, наприклад, як малювати ось такі деталі, то краще так делікатно чуть-чуть давати фарби, бо то з тої сторони то вже забагато і вже не так гарно дивиться, як, наприклад, з тої сторони. І так само тут от, видно, трошки перебільшую, і воно так більш виділяється, ніж ось так. Але в цілому досить непогано колір такий виглядає. Після того, як помалювали вже воблер, потрібно почистити аерограф. То додаю пару капельок розчинника. Так, делікатно пропускаю і щоб там ще фарба вся розмішалась. Перемішую все. І всередині витираю от просто паперовим рушником.
щоб було гарно чисто. І все, можна приступати до наступного воблера. Цей воблер також планую помалювати в 4 кольорах, так, щоб було так простенько, але красиво. Головний шар буде світлий, далі внизу чуть-чуть зеленого, ну, навіть не зеленого, а такого лайму. І зверху спинка чорна, і плавники, і трошки декору так чорним кольором зроблю. Ще, щоб не мити аерограф після кожної фарби, я спочатку малюю якимось світлим кольором, далі темнішим, а в кінці вже темним кольором. І після того вже тоді треба буде, щоб поміняти, наприклад, на якийсь світлий колір, треба буде вже вичистити аерограф. Так як малювати, наприклад, спинку в чорний колір, треба спочатку малювати сам верх, тільки одну частину під тим кутом, а другу частину вже під другим кутом, бо як, наприклад, будемо тако малювати, тоді чорна фарба попаде на тіло. І так само, якщо тут хочемо чуть-чуть так відділити верх теж чорним, так само не прямо, а так делікатно під кутом, щоб лишня фарба летіла в другу сторону і не потрапляла на цю частину, яку нам не потрібно малювати в чорний колір. Я думаю, що це просто і зрозуміло. І так само, як я знизу зеленим малював, от під таким кутом. Бо як тільки так почну малювати, ціла зелена фарба ще покриє оцей світлий колір, який я хотів залишити, щоб був такий перепад від зеленого до світлого. Я думаю, що вже більше нічого в тому воблері не треба малювати. Виглядає досить непогано, тому що як приклеїти очі, рибка зовсім повністю поміняється і буде ще краще. І так само, наприклад, як хочете малювати очі, затемнити. Я думаю, що не треба там валити навколо так чорний колір, то мені здається, що не дуже гарно виглядає. А, наприклад, отак чуть-чуть зверху відтінити, і коли дати око, воно дуже гарно буде виглядати. І ще, наприклад, як давати декорацію, можна тим самим шаблоном ще трошки чуть-чуть якимось, наприклад, іншим кольором підтінити. Там, наприклад, зараз чорний колір, можна чуть-чуть світлим так само зробити. Або так само дати і зробити такі полоски.
Тільки я думаю, що в тому воблері це буде лишнє, бо і так непогано виглядає, хоч простенький, але презентується гарно. І ще, наприклад, можна малювати в рукавицях гумових воблери. Тільки я це діло дуже не люблю, тому що малювання затягує дуже багато часу і шкіра в руці не дихає взагалі і дуже сильно починає потіти, що дуже некомфортно. А після того, як я, наприклад, помалюю воблери, я беру просто розчинник чи бензинку, папір і раз-раз, і руки тоді будуть чисті. Так, в цьому воблері я планую помалювати ось таку імітацію луски такою сіточкою. Сіточку я взяв з апельсинки, продавалися в такій упаковці, і звідси я вирізав ту сіточку. Та сіточка файна тим, що вона є досить груба, і зараз покажу, як можна зробити гарний ефект луски. Перше, що нам потрібно зробити, це так, щоб та сіточка повністю прилягала до тіла воблера і так, щоб вона не порухалась ні вправо, ні вліво, тому що я буду використовувати дві фарби. Буду один раз давати в одну сторону чорний, а в другу сторону давати, наприклад, якийсь золотистий. І тоді буде такий ефект тіні. Темніша луска буде, ніж жовта. Тільки єдиний мінус тим, що після теперішньої фарби треба почистити аерограф і залити нову фарбу золотисту. Вийшло щось типу такого, але не той ефект, що я думав. Але, в принципі, теж так досить непогано виглядає. Ось такий воблерчик получився. Не знаю, як там виглядає та імітація луски. Але щось так експериментувати завжди можна. Ось такий простенький воблер буде. Така імітація, ніби щось його гризло. Ще на завершення покажу, який в мене компресор. Компресор фірми Magma.
має 3-літрову бутлю, цей компресор є без масла. Він для моїх потреб є дуже ідеальний, тихо працює, тут показує, скільки є бар, тиск, дуже добра регуляція, скільки подача тиску на сам аерограф, можна собі зменшувати, збільшувати, дуже зручно зробити. Ще є фільтр на вологу, так що лишня волога не потрапляє в аерограф, бо як-не-як там збирається якась вода, конденсат і так далі. І ще, наприклад, якщо, там навіть видно, що там є вода. І ще якщо, наприклад, так як я сьогодні помалював 4 рибки, то є такий тепленький. А якщо, наприклад, взяти 10 рибок, ґрунтувати, тобто цілий час ґрунтуєш одним кольором, треба вважати, бо він дуже сильно нагрівається. Треба давати йому таку перерву, щоб він остив. А так, машина дуже класна. Для ще такі допоміжні інструменти, можна так сказати, такий бідон, то щоб, наприклад, лишню фарбу спускати сюди, тут такий фільтр є. Сюди, коли миєш аерограф, також спускаєш сюди, щоб менше тим дихати, менше йшло повітря і так далі. Така штука на сам аерограф, такий тримач. Досить зручно, можна собі так, налив фарбу, відставив. Можна тримати 2 аерографа. Тут та штука, я не знаю, вона з тої сторони не влазить, хіба так, щоб тримати з другої сторони, але то я використовую тільки ту. Так само використовую теж такої фірми фарби. Досить добрі фарби для того, що їх практично не треба давати розчинника. Можна просто зразу з баночки налив і можна зразу малювати. Нічого не пересихає і наприклад, в мене так є другої фірми. Другої фірми фарби. Ще в тих фарбах кулька сталева є, що досить зручно зразу помішав, налив і готово. А наприклад, зараз знайду. Наприклад, оця фірма Game Color. То там вже кульки нема, фарба досить густа, але цю фарбу розову я використовую дуже гарно нею вже малювати пензликом, для того, що вона дає добрий колір. До аерографа вона тільки розчинювати, наприклад, я не знаю, там пів на пів з розчинником і мішати. Я мішаю, пів фарби наливаю, пів розчинника, витягую більше, щоб було повітря, мішаю і тоді додаю вже в аерограф, скільки мені треба. І ще є ось такі пару кольорів таких видів фарб. Вона є флюоресцентна, але вона світиться тільки тоді, коли світить на неї ультрафіолет. Як тільки перестаєш світити, вона зразу не світить. Тільки, що мені не подобається в тих фарбах, кришечки, я не знаю, для чого тут так роблять, що вони закручуєш і тріскає так само. То не є тільки з одною баночкою. Зараз в мене. Оце. І що мені робити тепер з тим? Хіба тим замотувати, але в принципі фарба не пересихає для того, що там в кінці досить добре щільно залазить.
інакше то би фарба пересихала. Розчинник до фарб я ось такий використовую, досить добрий, швидко висохає разом з фарбою. І для чищення аерографу я використовую ось такий розчинник. Досить добре миє відразу фарбу, навіть стару засохшу змиває. Тільки єдина проблема в тій баночці, ще перед тим також використовував такий розчинник до фарб. Проблема, я не знаю для чого то так роблять, проблема є в тому, от в мене їх дві, вони вже дві пусті. Пусті для того, як перевернути банку, ну то не щільна ні одна, ні друга, ні третя. От натиснути я чую, як повітря виходить. Перевернеться і так я прийду, я не так часто малюю воблери, так я прийду і баночка вже пуста. Я не знаю для чого то так, що то не можна там зробити так, щоб нормально було, ну але є як є. Ця вже взяв другу фірму, то вже надійно, можна перевертати і так далі. Бо я тримаю в такій коробочці всі фарби свої, тому що я, так як в мене стіл такий, один стіл, місця в гаражі по суті немає, щоб зробити таку полочку. І так як я кажу, що я рідко малюю воблери, тому я собі зробив таку, таку дістав собі коробочку, складаю фарби і ставлю вверх на полку. І тому, так як видно, тут фарби перевернуті. І от хватить лишити так, на ранок то вже не буде там нічого. Ну і там вже й нема нічого. Ну що, вроді все розповів, менш-більш показав, як малювати. Тут малювати от інструкції, як малювати аерографом воблери. Ну то, по суті, я не знаю, чи є така інструкція. Там можна інструкцію хіба подивитися, які кольори підбирати, які там всякі різні технології і так далі. Але саме головне в цій справі – це є практика. Чим більше ти малюєш воблерів, тим більше ти розумієш, скільки фарби треба дати, скільки тиску треба дати, як натиснути, під яким кутом малювати. Це все діло, я думаю, що практики. От, якщо хтось не має ще аерографа, то як тільки почнете малювати, не розбивайте його об землю. Я пам'ятаю себе, як я тільки купив аерограф, там перед тим дивився в Ютубі, що це так дуже легесенько, дуже гарно малюють. Я купив аерограф, залив фарби, а воно плює, воно не так малює, так як на відео. І бували моменти, що просто так об стіл хотілося вдарити, закинути то все діло, але спокійно, один воблер за другим, цілий час щось знаєш нове і завжди щось вийде пізніше добре. Але так як кажу, головне практика, помалювати один воблер, другий, третій, п'ятий, 10-й. І, звичайно, я думаю, що різниця між першим а 10-тим воблером буде велика. Тому що вже техніка буде як-ніяк опрацьована, технологія менш-більш знана і буде все гарно виходити. Ті воблери, що сьогодні помалював, я вже завтра приклею очі, долакую і відразу поїду на рибалку, провірити, як вони працюють, як вони плавають, чи ловлять щуку, чи якусь іншу хижу рибу. А я дякую всім за перегляд цього відео. Надіюсь, все розповів, то, що планував. І, звичайно, якщо я щось не розповів, а вас щось цікавить, то можете задавати питання в коментарях. Ну все, бувайте!